Доброго дня! Мене звати Віталій Кирилов, і зараз ми знаходимося в місті Городенка Івано-Франківської області. І приїхали сюди ми на екскурсію подивитися, яким чином виготовляється покутська кераміка. І також ми маємо можливість своїми власними руками взяти цю глину в руки і виробити якийсь виріб, те, що робили наші предки в давнину, і вони з цієї посуди їли і пили. І це буде дуже доречно, тому що багато людей, які приїжджають відпочивати на Буковель чи взагалі в Карпати, вони задають питання, а що можна тут у вас робити, крім того, що кататись на лижах? І якраз ви тепер маєте цю нагоду не просто покататись на лижах, а також приїхати по чудовій українській західній землі, подивитися цікаві міста і також зануритися в українську культуру, українську історію і доторкнутися до неї власними руками. Тому у вас є зараз така нагода, ви можете записатись на цю екскурсію, подзвонити і приїхати сюди разом зі мною. Запрошую вас. До зустрічі!